Закупка продуктів на 2 тижні. Тут у нас кефір, 3 пачки, молоко, шоколад, солодощі, ще один шоколад, масло, різні спеції, сметана, сир, це страви, це на бутерброди сир, авокадо, перчик, хлібці, виноград, банани, м'ясо, фета на салат, соки, от такі ось намазочки, 2 на бутерброди, забула сосиски, тісто листкове, буду робити штрудель, хліб і поріжу, заморожу гриби. Кускус, трошки яєць і кава. Підготовка, в принципі, із овочей мені потрібно тільки порізати грибочки і порізати перчики для заморозки. Ці шматочки м'яса я так в пакеті заморожу. Це 4 шматочки йдуть на суп, я теж їх покладу в пакет. І 2 шматочки, 2 грудки, я з них зроблю відбивні. Єдине, не змогла купити печінку для печінкових котлет, але я не буду їх заморожувати, просто вже куплю, коли вона мені буде необхідна, і одразу приготую. Будемо починати. Cause I've been spending too much time at the gallery of memories, pretending you're still mine. It's a trick of a mind that's trying to hold on to a love that's dying. Cause letting go means saying goodbye, and I ain't ready for that. Cause all that I ever do is trying to get over you. Результат у мене вийшов. Тут вже заморожені грибочки. Я їх перед тим, як заморозити, розжарила на пательні, щоб вони краще зберігалися. Тут у мене перчик різний. Він швидко закінчується, тому ще можна підрізати і сюди насипати. Грудка і шматочки м'яса. Одна грудка вже пішла в суп, і ще м'ясо, яке я різала на відбивні,
ми те, що його вже використали. Ось такий результат.